Аби не закрити майстерню із пошиття танцювального одягу, підприємиця Юлія Возна почала рік тому шити захисні маски. Перед карантином в мене тільки почали набиратись оберти в танцювальній сфері, в пошиві танцювального одягу. І, на жаль, це притормозило насправді. І довелося займатися тим, на що ми навіть ніколи і не думали, чим будемо займатися. Жінка розповідає, що на початку карантину відшивали по декілька сотень масок в день. Зараз попит зменшився. Навіть якщо чесно, масочки – це трішки мене не те, щоб деморалізувало, але якогось кайфу від цього точно не було. Це було вимушене для того, щоб утриматись на плаву. Через карантин було важко знайти і матеріали для пошиття, ділиться жінка. Додає, що клієнти по декілька днів чекали на замовлення через брак тканини та фурнітури. По знайомим дзвонили, знаходили тканину, замовляли, з Одеси присилали, бувало чекали. З резинками, з чим була проблема, так це з резинками. З тонкими м'якими резинками, на маски. Зараз все більш-менш стабілізувалось. Але в цьому жінка вбачає і позитив для розвитку свого ательє. Саме ось цей період був таким поштовхом для розвитку. Насправді він дав трішки більше часу для роздумів, для нових ідей. Під час карантину, згадує Юлія, мала час, щоб розробити модельки тренувальних костюмів та виготовити перші боді. Після пошиття масок, після піку цього всього, звичайно, було таке затишшя. Танцювальна сфера все-таки не так швидко верталась до своїх темпів. Ми шукали замовників, інтернет-магазини для пошиття жіночого одягу. Проте ательє ще досі важко назвати прибутковим, додає підприємиця. Як він має бути прибутковим, це ще нам треба працювати і працювати. Реально ми втримуємося, ще досі ми в стані втримування. Юлія розповідає, що мріє створити власну лінію танцювального одягу та відкрити магазин свій. Я не можу зараз відкрити магазин власний, тому що дійсно важко і майстерню втримувати. Ось ці очікування невідомості, знов якісь карантини, вони дуже підкошують. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.